Не маєш лічильника – переплачуй. З 1 лютого в Україні діє новий принцип нарахування оплати за водопостачання, водовідведення та опалення у багатоквартирних будинках. Тепер різницю між послугами, спожитими за лічильниками та витраченими фактично, сплачуватимуть мешканці тих квартир, у яких немає приладів обліку. На жаль, коли цю методику приймали, то міністерство врахувало витрати виключно тих учасників ринку, які будуть оснащувати, дооснащувати всі домогосподарства лічильники. При цьому ніхто не розрахував, а скільки саме коштів будуть змушені виплатити мешканці для того, щоб фактично з часом здійснити капітальний ремонт.